Випробуй у безпеці. У Дніпрі почнуть боротися із нетверезими водіями за допомогою окулярів. 14 автошкіл міста взяли участь у спеціальній програмі, мета якої – знизити рівень небезпеки на дорозі. Крім теоретичної частини, програма включає ще й практичну, під час якої водії зможуть відчути себе п'яними, але без алкоголю, у спеціальних окулярах. Як працює пристрій та чи дійсно вони перетворюють тверезу людину на хмільну – дивіться далі. Щороку дорожньо-транспортні пригоди забирають життя понад 4 тисяч українців. Близько 400 людей гинуть через п'яних автомобілістів. Спосіб боротьби з проблемою запропонували у Всеукраїнському об'єднанні автошкіл. Організація ініціювала програму, яка не лише дає теоретичні знання щодо неприпустимості керування автомобілем в нетверезому стані, а й дозволяє відчути себе на місці п'яного водія, не сідаючи за кермо. Идея возникла из-за необходимости усовершенствовать систему подготовки водителей и, конечно же, ввиду устрашающей статистики, которую мы видим ежегодно. Есть инициативные партнеры, партнеров несколько, которые участвовали в процессе разработки методических материалов, разработки видеотренинга, разработки и привлечения доноров для того, чтобы позволить купить данные материалы, потому что потрачено более 3 млн грн. Усі матеріали та прилади автошколам передають безкоштовно. Приміряти аксесуар-симулятор випала нагода під час тренінгу для представників автошкіл «Випробуй у безпеці». Особливістю окулярів Drunk Busters Googles є спеціальна оптика. Вона імітує особливості сприйняття світу під час алкогольного сп'яніння. Автолюбителям пропонують одягнути окуляри та спробувати рівно пройти по килимку. Відчув себе п'яним в окулярах і Богдан, автомобіліст з 27-річним стажем. Скажімо так, впечатляє. Да, це дійсно, ти відчуваєш себе зовсім друга ситуація. То ли ти повністю п'яний чоловік, це реально. Після тренінгу набори з методичними посібниками та окулярами передадуть у 14 автошкіл Дніпра та області. За майже 2 роки існування проєкту «Випробуй у безпеці» до нього долучились близько 200 шкіл по всій Україні. Ольга Самойленко, Сергій Толкач. Новини 9 каналу.